Закарпатський обласний палац дитячої та юнацької творчості шукав нові таланти. Місцем пошуку обрали серце обласного центру – площу театральну. Дітей та дорослих розважали веселі міми. Музичний супровід лунав від ромського ансамблю «Лаутарі», а ігри в народному дусі забезпечив відділ духовного і творчого розвитку «Джерела». Кожен охочий міг взяти участь у майстер-класах, які розгорнулися вздовж площі. Семирічна Ліза вирішила спробувати свої сили в кераміці. Я зліпила язичка і хочу далі ходити на кераміку. Щороку керівництво Падіюну урізноманітнює навчальну програму. Серед уже існуючих гуртків діти та їх батьки виявили бажання відвідувати гурток гончарства. В кінці кожного року ми робимо таке опитування, чого бажають наші батьки, діти на наступний рік, які би гуртки вони хотіли би запропонувати, що їм подобається, що не подобається. Найпопулярнішою серед гуртків Падіюну залишається хореографія. Юні танцюристи досягли вже чималих висот, проте зупинятися на досягнутому не збираються. Ми перемагали в багатьох конкурсах, їздили за кордон в Болгарію на відпочинок, там займали місце гран-прі, у нас було багато подарунків. Ми будемо з танцювальною корпорацією «Друзі» їхати в Словакію, ми дуже хочемо поїхати, це наша мрія.